Край, мій рідний край, пісенний край за взяття і труда. Ти – моя любов, ти рідна матінко моя. Мандруємо Бесарабією Зеленою Беседовською. Доброго дня! Я з Одеси, і я вас ласкаво запрошую до своєї оселі, де ми з вами приготуємо три бесарабські страви. Перець печений, сальса із перцю і рулетики з бесарабською бринзою. Як же це смакує! І так, всі інгредієнти у мене на столі, а у вас внизу під відео, там же лайк, підписатися і коментувати. Тицяйте, буде дуже смачно. Вважаю цей рецепт самим легким, бо одне дійство – запекти перці в духовці. Поїхали! Коли виймати, побачили, що шкуринка вже чорненька, а серцевинка м'якенька, тоді й доставайте. Хвилинка реклами рідного краю. Трави пахнуть ароматно. Цибуля, бачите, яка гарна. Чесник свій. Ой, підсмажена. Соняшникова олія. Це так приємно, це так вкусно, капець. І, да, ви спитаєте, для чого в мене тут хлібчик. Хлібчик ми зробимо тоненькими слайдами, підсушимо в духовочці і на цих крутончиках будемо подавати нашу знамениту сальсу. Якщо ви забули, як роблять бринзу, то, будь ласка, оце відео якраз про цю тему, як робити домашню бринзу. А соль і перець, як завжди, по смаку. Наступний шаг – це діждатися, коли ваші перці охолонуть, і зняти з них шкуринку. Собственно говоря, ми це з вами зараз будемо робити. Ой, це такий гарний рецепт. Я його пам'ятаю з дитинства, коли бабуся мені все время казала: «Постій коло кабиці, щоб перці не згоріли». Ну, для мене було дуже цікаво, що ж таке кабиця. Кабиця, да? І це тільки зараз я розумію, що то був бабусин секрет, бо тільки на відкритому вогні цей рецепт буде мати гарного аромату диму. І це так вкусно, що я навіть малечою дуже любила їсти перці. Тому ділюся з вами зараз цим рецептом. Отак викладаємо кожну перчину. Знаєте, є різні опції на Бесарабії. В моєму домі цей перець подавали з чесником. А є люди, які полюбляють додавати також уксусу. Це вже не до мене, це не до нашого сімейного рецепту. До речі, юшечку з перців, сок перців, не виливайте. Це дуже смачно. Ми в ньому зробимо саламурчик або льок, як говорять у нас. Для цього ми видавимо через чесночну судавку. Видавимо чеснок, додаємо соль, перець, перемішуємо, даємо настоятись, а потім поливаємо перець. І все, ця закуска готова. До речі, ви знали, що якість чесника определяється тим, як він липне до рук чи до вуст. Липне. Гарна якість. Тепер ми додаємо трохи солі, трохи перцю. Тестуємо, як це смакує. Окей? Це для презентації. А ми з вами робимо наступного рецепту. Для цього беремо перці, удаляємо серцевинку і розрізаємо на 4 полосочки. Це дуже легко робиться, як ви бачите. Для краси і аромату я додаю ореган. А ви додаєте ту спецію, яка вам потрібна, яку ви любите і яка вам більше до вподоби.
У мене вийшло дуже гарний і яскравий рецепт. А який він ароматний. До речі, це базилік, так говорять в Італії. Наступний крок. Ріжемо шматочками нашу знамениту бесарабську бринзю. Це дуже-дуже вкусно. Смак бесарабського степу. Так, далі накладаємо на наш перчик бринзю та риган. Ви скажете, ви трибеньки? А я скажу, ні, то любов до ближнього. Я дуже радію, коли люди, хто сидить за моїм столом, отримують від цього кайф. І да, сюди, до цього рецепту, додавати сіль і перець не потрібно. Другий рецептик рулетиків готовий і перед вами. А зараз я зроблю сальсу із перця і помідорів. Для цього також очищаємо перець від шкурочки та зерняток. І дуже міленько шинкуємо. Шинкується, бо дуже гарно пропікся. Все готово. Помідори ми з вами теж почистимо від бубочок. Нам потрібна тільки м'ясиста частинка. Ми її міленько шинкуємо і додаємо до сальси. А згодом ми з вами нашинкуємо нашу фіолетову цибулю. Цибульку кришимо дрібненько-дрібненько, міленько-міленько. Тут ви вже на свій смак орієнтуєтесь. У мене цибуля дуже гостра, можна сказати, така ядрьона. І зараз я додам риган, бо він дуже личить в цій страві. Ложечку домашньої смаженої соняшникової олії. Подивіться, яка вона гарна, яка вона золота. І у нас готова третя закусочка. Бесарабська сальса із перцю. І останній штрих. Наш перцевий саламурчик. Дуже-дуже файний. Як же це гарно пахне. А як це смакує. Дякую тобі, ненька Україна, за такі гарні страви, за наш багатонаціональний край, де змішуються такі гарні рецепти, такі яскраві, такі чудові, такі вкусні. Я вам показала, який щедрий гостеприємний край Бесарабія. Будь ласка, зацініть ці три закуски. Вони неймовірні. Осінь – це дуже смачно, бо дуже великий урожай. І це завжди корисно, бо перець – це в 6 разів більше вітаміну С, чим у лимоні. Ви про це знали? А якщо не знали, то підписуйтесь на мій канал. Будете завжди в курсі всіх новин. І да, готуйте. Готуйте, як я. Готуйте краще мене. Готуйте для своїх коханих. І шануйтеся, бо ми того варті. З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей. І нехай щастить.